Тепер до інших повідомлень. Запобіжний захід Миколі Мартиненку сьогодні по обіді обиратиме суд. Детективи НАБУ затримали колишнього народного депутата напередодні ввечері. Тепер він у СІЗО. Керівник антикорупційної прокуратури Назар Холодницький заявив, що Мартиненка затримали за підозрою у розтраті понад 17 мільйонів доларів, які належали державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура клопотатимуть про арешт на 60 діб з альтернативою застави у 300 мільйонів гривень. Чому 300 мільйонів? Тому що роль, ми оцінюємо роль кожного з співучасників вказаній схемі. Слідством зібрано достатні дані для оголошення підозри. Тепер має бути розпочати нормальний кримінальний процес для доведення цієї справи до суду і складення обвинувального акту. Законом передбачено 2 місяці, щоб детективи і прокурори зібрали всі докази і скерували обвинувальний акт до суду.